Отголоски Лиги чемпионов в Киевском районном суде. Сегодня здесь слушалось дело по иску греческого футбольного клуба «ПАОК» к Михаилу Добкину. Греки подали в суд на губернатора Харьковской области из-за сообщения в микроблоге Twitter. В августе Михаил Добкин нелицеприятно отозвался об игроках «ПАОКа» и их президенте. Что оскорбительного Зисис Фризас, президент «ПАОКа», увидел в двух буквах «М» и «К», разделенных троеточием, представители Михаила Добкина разводят руками. Представники позывачів не пояснили, чи володіє Зісіс Врізас російською мовою, чи достатньо у нього мовний набір, чи може він сприймати це. Бо коли він не володіє російською мовою, то тоді йому перекладав хтось інший. Доказательства, представленные истцами, адвокаты Добкина считают незаконными. Кроме того, представители губернатора в суде настаивают на том, что их подопечный никого не оскорблял, а высказал оценочное суждение, на которое каждый имеет право. І відповідне законодавство, яке регулює питання, пов'язані із свободою слова в Україні. І відповідно до статті 47 із значком 1, будь-яка особа звільнення від обов'язку доказувати правдивість судження, якщо воно є оціночним. Тобто право на критику, право на свободу думку є непорушним правом, яке належить будь-яким особам. В случае удовлетворения иска греческий футбольный клуб и его президент получили бы по 1 гривне в качестве возмещения морального ущерба, но суд стал на сторону ответчика. Задоволені позовом акціонерного товариства Сесалонікський спортивний клуб Константинополіців ВСКК футбольне акціонерне товариство Зісіс Врізас до Добкіна Михайла Марковича про захист честі, гідності ділової репутації та відшкодування моральної шкоди відмовити в повному обсязі. Греки все еще могут подать апелляцию на решение суда, но делать это вряд ли будут. Ведь всего за несколько часов до сегодняшнего заседания представители греческой стороны просили свой иск отозвать. Денис Квартальнов, Виталий Смачко, медиагруппа «Объектив».